Усім привіт! Я теж вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Ми дочекались гідного контенту на ютубі. У Маші Єфросиніної вийшло інтерв'ю з Христиною Соловій. Я вважаю, що це взагалі за всю історію українського ютубу найкраще інтерв'ю. Найкраще інтерв'ю Марії Єфросиніної і найкраще інтерв'ю, звичайно, Христини Соловій. Усім нам потрібна була ця розмова, усім нам потрібно було, щоб хтось, і Маша Єфросиніна, і всі інші інтерв'ювери перестали запрошувати до себе тільки своїх друзів і нализувати одне одному там всі місця, які вони тільки побажають, бо, як сказала ваша Ема Антонюк, що її слина, що вона хоче, то вона і робить нею, да, це і сказали, що вона, типу, вилизує стендаперів, і от. І от у кожного інтерв'ювера, так, хто у нас знаходиться на ютубі, хто веде свій контент у своєму особистому блозі, є там група якихось певних людей, і от Маша Єфросиніна така ж сама, і у неї там деякі гості, вони ходили по третьому кругу вже до неї. Вона називає це екзамен «Нова реальність», але від нової реальності, як ви розумієте, там було мало що. І от ми дочекались. Христина Соловій внесла просто нове дихання, нове життя у ці кам'яні статуї, просто у цей палац графів, дракул, вампірів, які лежать отак, просто як статуї, і нічого нового глядачу не можуть дати. І Христина Соловій сказала те, що ми всі хотіли би сказати в лице Марії Єфросиніні. Тому давайте просто, знаєте, навіть коментарів тут не потрібно, ми будемо просто насолоджуватись видовищем. Насолоджуватись видовищем, давно такого не було. Тому, друзі, приємного вам перегляду, поставте, будь ласка, вподобайки, щоб підтримати мій контент. Також ви можете підтримати мій контент на Монобанці, на Баймія Кофі і спонсорстві Ютуба. І у мене буде у цьому місяці спонсорське відео про парочку таку, як Рос і Рейчел. Уже на каналі там багато відео і про Блер Олдорф і Чака Баса, і про баладу співочок «Пташок і змії», і про «Гру престолів», розбори персонажів. Там багато ви для себе знайдете контенту. Тому запрошую усіх доєднатися і починаємо. Люди приходили, тому що хтось приїхав до них з України. Вони там в Україні ніколи в житті б не сходили на мій концерт. Розумієш, про що я, так? Але ж більшість артистів ще збирає, кошти. І я збираю. І за кордоном... всі мої концерти благодійні були. Так, я не про це говорю. Я говорю про залученість, про включеність, про емоційну складову, про культурну складову і про цінність цього всього. Поясни, я не розумію. Зараз відбувається дуже цікавий діалог, який просто не складеться, тому що Христина Соловій, як ви бачите, вона наголошує на емоційну складову, вона пояснює свої відчуття, що дійсно приходять люди, українці, які не хочуть повертатися, але вони просто бачать у Христині Соловій українку, яка їх може розважити, і вони відчують себе як вдома. Марія Фрисині не розуміє, вона от гроші, от. Ну, як же є логіка, да, вона мислить з точки зору логіки, і це дуже цікаво, тому що нам здається, що Марія Фрусиніна дуже емоційна жінка, да, тому що вона постійно то істерить, то плаче, то вона кричить, там, коли ось дорослі дівчатка, вона там постійно матюкається і так далі. Але насправді Марія Фрусиніна керує логіка, керує якийсь підготовлений список там емоцій, які вона може видавати, навіть на інтерв'ю, коли там герої розповідають, і в основному ж до неї приходять ті, хто розлучився, там і вони розповідають, от як вони нещасно розлучилися, і вона там, ой, ти така бідняжечка. Ну, тобто, да, це така підготовлена вже стандартний набір емоцій, які вона видає. Але насправді щирості від Марії Фрусиніної не дочекаєшся, тому що навіть усі емоційні вибухи, які вона нам показує, це скоріше для привернення уваги і для того, щоб бути у центрі уваги, ніж про дійсно щиру імпульсивну поведінку. І коли спілкуєшся от з такою людиною, як Марія Фрусиніна, треба про неї розуміти, що емпатія там на доволі таки низькому рівні, і скоріше їй буде важливіше, як вона виглядає в ваших очах, що ви про неї подумаєте, ніж дійсно там вона буде зацікавлена в діалозі з вами і зрозуміти вас. Тому що, скоріше за все, вона дійсно вас не зрозуміє. Тобто, моя логіка в тому, логіка або артистів логіка в тому, коли вони їдуть в турне. Так. Причому вони роблять це по кілька кол. Це... От бачите, у неї навіть емоційного аспекту немає. У неї є от логіка. Логіка і все. У неї є логіка збирати гроші. Все. Вона не розуміє, що там стоїть за цим. І артисти повертаються з грошима, закуповують там все, що потрібно. Які артисти? ЗСУ. Скажи, про яких артистів зараз ти говориш, хто привозить з європейських... Півоваров. Півоваров. Іконічний момент. Христина Соловій починає пороть Машу Єфросиніну. Клас. Ще.
Ну, ті самі Альона з Джері Хейл, я сама бачила, що вони виступають постійно. І Джері Хейл при цьому, ну, це... Я не говорю зараз про кошти. Я говорю про сенс цих концертів, як культури української, яка відбувається в Європі. Українська культура мусить відбуватись. Маша не розуміє, що крім грошей, наприклад, є дійсно задача артистів підтримувати нашу українську культуру. Маша цього не може зрозуміти, тому що, ну так, вона далека від цього. Вона далека від цього. І просто треба це або приймати, або, ну, нічого з цим не зробиш. В час війни це не про гроші, не тільки про гроші, а не так, щоб ти просто знайшов якісь заняття собі до душі, і щоб від тебе відстали, тому що ти хороший, бо ти допомагаєш армії. Ну, Христос Соловій правду каже про те, що це свого роду спосіб відкупитися для того, щоб суспільство на тебе не давило у якихось аспектах. Або там замолити свої гріхи. От раніше я був такий українофоб, а тепер я збираю гроші. І от у нас багато таких артистів, які були жахливі українофоби, нанесли велику шкоду там нашому інформаційному просторі, нашому культурному просторі. А потім вони виходять і такі, а я стільки збираю для армії. Я тепер стільки збираю для армії, але проблема у тому, що якщо б там, можливо, ти не був таким українофобом, і ми раніше всі свої зусилля направляли на те, щоб якби відвести цю біду, то, можливо, і не прийшлось би збирати стільки грошей, розумієте? От тут прикол. Їх більше здивує, напевно, фільм «20 днів в Маріуполі». Що, власне, відбулося, бо так. Вони бафту отримали, так? Ніж українські артисти, які життєрадісно транслюють українську культуру. Тобто він не їм треба щось вражаюче, їм треба чорне дзеркало. Я 100% погоджуюсь з Христиною Соловій, того, що коли ми виходимо, типу, ми такі веселі, у нас все добре, і ми розважаємось, то типу, ми підкріплюємо це образи стереотипи про те, що українська мова, українська культура – це про співання пісеньок і вишиванки. Ну, от просто, це просто про це. І ми захищаємо співання пісеньок. Ми нація, які просто співають пісеньки. І зараз ми готуємося до виїзду в тур по Штатах. Отам я планую постригти їх нормально. Ну, шоу-бізнес. Давай. Шоу-бізнес не хочемо. Але ж «Голос» пішла. Ну, в «Голос» я пішла для того, щоб прозвучало не его моє, я співачка, а моє его, я лемкиня. Я хочу, щоб лемківські пісні, щоб люди, навіть які чули ці пісні, да, щоб вони знали, що вони лемківські. Що мені подобається у Христині Соловій, що в неї абсолютне розуміння, хто вона така. Абсолютне розуміння. Тобто розуміння свого «я», розуміння, звідки вона, розуміння свого походження, розуміння своїх предків. І від цього у неї дуже сильна позиція, хто я в цьому шоу-бізнесі, куди я йду і що я хочу. Тобто із-за цього от вся її кар'єра, вона була доволі чітка, у неї не стрибала позиція. Їй тепер не доводиться виправдовуватися, що я була раніше така дурна, а зараз така розумна, а зараз я помінялася, от як Марія Фросиніні, да? Від українофобки, вона тепер, типу, патріотична українофобка. Того, що вона не знала, хто вона, того, що у неї оця дисморфофобія, того, що вона не може визначити, хто вона, зірка, ведуча, блогерша, чи волонтерка, чи хто вона взагалі. Тому що сьогодні, мені здається, що коли так сильно трансформується те, взагалі, що ми вже не можемо ворухнути язиком, сказати шоу-бізнес, бо це вже не шоу-бізнес, а щось інше. Сьогоднішній час ніби і є твій час. Так і є. Ти це відчуваєш. А вже ж. Тобто ти можеш навіть... Я нарешті... Та бачите, я знаю, що багато кому Христина Соловій не подобається через те, що вони вважають, що вона якась награна, вона якась неприродня, вона якась несправжня. Справді, друзі, я вам скажу, просто, ну, вам здається цей образ нереалістичним, але просто мало таких людей, які можуть вміщати в собі це. У неї йде такий баланс святості з урахуванням її там дитинства, коли вона молилась і так далі. Тобто вона вміщає в собі оцю Діву Марію і шльондрисько, типу ось у другу сторону, таку спокусницю. І вона вміщає собі. І за цього вона така небезпечна. І за цього вона, от, наприклад, інші жінки її сприймають недоброзичливо. Вони бачать в ній якусь небезпеку.
Але при цьому у неї дуже сильне я, і у неї не було цих травм, що вона, ось знаєте, низька самооцінка, у неї нема таких травм. Вона з самого, от бачите, ця історія, де вона не ходила в кабак, тому що вона вважала, що вона достойна кращого, у неї самоцінність була з самого дитинства, з самого підліткового віку. І це ж свого роду це образ Малени. Зараз мені некомфортно про це говорити, тому що Святослав дуже закрита людина. І між нами була дуже сильна емоційна близькість. В якийсь момент я не проконтролювала це, я навіть не можу згадати, я декілька разів пробувала з ним про це говорити, але він дуже закрився. Я декілька разів сказала, що я не хочу, щоб моя музика звучала як «Океан Ельзи» чи як «Жива вода 2». Боже, а яке у нього его, да? Вона, виходить, наступила на оце крихке чоловіче его Вакарчука. Боже, а розумієте, який він, ну, виходить у цей газлайтер? Що він просто, він не захотів говорити про ці проблеми, а Христина Соловій, вона, от, як ми бачимо, людина пряма, але при цьому все ж таки має деяку делікатність. А він не зміг цього витримати, він просто почав її ігнорувати. Що відчула ти, коли він запропонував тобі продюсування? Це було, як, чесно кажучи, як вийти заміж. Тому що він мене якось це так дуже строго і серйозно сформулював. Ти готова, щоб музика була в тебе на першому місці в житті? Не особисте, не хлопці, не розваги, не гроші, а саме музика. Це жах. А як же він хотів, щоб вона писала пісні? Щоб писати пісні, їй же ж треба все-таки проживати якесь життя, щоб мати про що писати. І виходить, да, оце його крихке его, того, що він поклав все на цю музику, у нього, ну, особисте життя не дуже там склалося якось, як говорять інші, не знаю. Ну, ходять такі пльотки, да, ми ж тут пліткуємо. Ну, і він вважав, що те, що працює для нього, повинно працювати і для всіх інших. Але це ж таки, ну, егоцентризм. Я пішла із цієї співпраці повністю на своїх умовах. Це все, що я можу тобі сказати. Тобто всі права, всі на тобі, все так. На тобі. А хто б сумнівався? Христиночка отримає все, що вона хоче. Того, що вона знає, що вона хоче. Я не витерпіла його закритості. Я була готова до діалогу. Ми спілкувалися останній раз через юристів. Добре, підемо тоді в арифметику. Нормальні стосунки не буває так, що рік юристи тусять. Я перепрошую. Я сказала, що у нас нормальні стосунки зі Святославом. Ну, ти сказала, що? Я сказала, що я йому... Мені дуже подобається Маша. Маша аж голос понизила. Така домінація жорстка. А це заборона за контрактом, угу. Говорити про ваш союз творчий. Про фінансові справи говорити не можна. Щоб закінчити тему зі Святославом, в мене дуже цікаво виходить, тобто він вів фінансово цей проект, платив на розвиток цього всього, але при цьому включатись у ці процеси він не хотів, бо він образився. Але продовжував спонсорувати. Я ніколи з ним не узгоджувала ідеї. Я узгоджувала з ним ідеї перших трьох кліпів, потім ні. Він просто не відповідав мені. Так, дивіться. Три перші кліпи вийшли. Потім Святослав Вакарчук перестав відповідати Христині Соловії. З того моменту, як ми розуміємо, він продовжив вести цей проект фінансово, але він відмовився включатись, тому що на тому 10 апів вона сказала, що вона не хоче бути як Океан Ельзи. Окей. Тримаємо в голові. Я думаю, він доволі зайнята людина, і в нього не вистачало на мене часу. Це зрозуміло. Як гарно відповідає. Маша теж все зрозуміла. Там, де йде мова про маніпуляції і підляння, то Маша все зрозуміла. Вважаєш, що я через це почала розмовляти, через Ему? Ні, я не вважаю, що через Ему. Я вірю, що ти це зробила щиро і що твій перехід. Так, але ти сказала до того, що ми робимо це дуже толерантно з тими, хто помилявся. Ми даємо шанс своїм. Стосовно толерантно, нетолерантно, я погоджуюсь з Христиною Соловій, що ми робимо це доволі толерантно, тому що зараз у цих всіх людей все добре, вони продовжують свою кар'єру, ті, хто... Якби були українофобами і долучалися до якби розмиття меж культурних між країною-агресором Російської Федерації і Україною. І зараз у них все добре з кар'єрою. Ніякого кенселінгу не існує.
вони продовжують бути на тому місці, на якому вони є, а тобто в топах залишатися. У них є концерти, у них є робота, у них все добре, і люди продовжують їх підтримувати. Стосовно цих перших реакцій, які там були, це нормальна реакція. Люди мають на це право, і ви заслужили таку реакцію. І треба її вміти приймати, треба визнавати, вміти визнавати свої помилки. Ти вважаєш, що ми робимо це толерантно? Дивись, ми даємо час, і це толерантно. Те, що ми кенселимо всіх, так. Це... Ну, кенселінгу не існує. Така де толерантність? Час — це просто життя людини з її процесами, болями, розпадами. І якби було толерантно, можливо, тоді не було б культури кенселінгу в такій... Маша, немає ніякої культури кенселінгу. Те, що люди повозили вас на шоколячому експресі, то ви якби заслужили на це. І що ви втратили? Ви нічого не втратили. У вас тільки виросли підписники. І виросла медійність. І у цьому нічого такого нема. Агресивній, страшній формі. Всі мають відповідати за те, що вони будували мости культурні між Росією і Україною. За те, що вони намагалися сидіти на двох стільцях, і за те, що вони розмивали кордони. Вони всі за це відповідальні. В них на руках, на серці і на душі завжди буде кров. Ну, це правда. Це правда. Але Маша не хоче з цим жити. Маша не хоче з цим справлятись. Маша не хоче визнавати те, що якби, да, і на ній це. Ти говориш зараз оціночно про цілий період, про цілу епоху 30 років формування країни, всередині якої вся ця конструкція будувалася на запиті аудиторії. Мені дуже не подобається, тому що зараз Маша говорить про запит аудиторії на російській, тобто те, що вони підписували контракти з продюсерами, те, що вони погоджувались там бути на сцені одні з російськими там артистами, і вони підтримували оці фрази російських артистів про те, що ми, Росія, один народ, і там щось там в кварталі багато про це було, там, де Распутіна виходила і казала, що Україна – це Росія. Да. А Київ, між прочим, ісконно русський город, мать городов російських. Я думаю, і що... Так що Україна, русські, це все одно і то же. Я согласен. Ну, от і все. Ну, і вона каже, що у цьому винувата аудиторія. І ми забуваємо про цей період, коли весь телевізор говорив українською, коли там, да, недавно вийшов ролик, де знайшли, дістали старий, де Данилко говорить українською на телебаченні, і там всі учасники говорять українською. Так це давно вже стало? Давно, давно. А з часом вона трансформувалася, якось осучаснювалася. Ти звідки? Я з Херсона. З Херсона? Так. Ти земляк? Так. Привіт Херсону. А як херсонські хлопці? Зараз поживають? Нормально, добре. Де у нас був проєкт «Шанс», де у нас було багато проєктів, де говорили українською. А потім різко щось відбулося. А потім різко почало все змінити. Так, тоді, значить, запит було на українське, і ви знімали українське, а потім ми такі, ні, нам хочеться чогось російського. Ну, це не так працює. При тому, з точки зору і продюсерів, і зірок, і ведучих, і так далі. Це було дуже тупо. Вони самі запустили росіянців якби на цей ринок, і вони погодились на те, що їм платили більшу зарплату. Вони погоджувались працювати за копійки, вони погоджувались на те, російські люди приїжджали сюди, і їм платили більші гроші. І це не був запит аудиторії. Ви нас поставили перед фактом про те, що ми будемо споживати по телевізору. І я тебе розумію і чую тебе зараз. Просила. Да. Зовсім іншого. Чому вона цього просила? Ну як це? Аудиторія просила, да не було такого, що аудиторія просила російське. Якщо б аудиторія хотіла російське, вона вмикає російські канали, які були тоді доступні, і вона б дивилась російське. Чому це інше питання? І я відповідаю на твоє питання, на твоє звинувачення публічних людей в тому, що на їх руках всіх кров, бо вони вибудували цей шлях. Це не так. Це так. Ну це так.
Друзі, це так. Не треба якби відгрошуватись від цього. Це треба прийняти. І це також ваша травма. Це те, з чим ви будете спати по ночам. Це те, що треба працювати з психотерапевтом. І тільки або, я не знаю, пропрацювати у себе в голові, поспати з цим, жити з цим далі. Визнати це. Ти не можеш із-за того, що тобі не подобається твоє минуле, його перекреслити. Воно було, це твоє минуле, ти повинна його прийняти і прожити його. Дуже я застала період, коли дуже багато артистів з першої ланки намагалися співати українською, і ніхто не приходив на їхні концерти. Артист бачить, чому я, власне, і витратила багато часу цього інтерв'ю на твій шлях 10-річний, коли ти сказала, я не буду цього робити, а до Карель з Пономарьовим не піду, тому що там російська. І ти зразу, одразу стала аутсайдеркою на 10 років. Схера Соловій була аутсайдеркою. Скажіть мені, будь ласка, мені здається, ну, як я це бачу, вона поступово розвивалась. Вона розвивалася як артистка. І мені здається, отакий поступовий розвиток, коли природнім шляхом вона шукає свою аудиторію, свій шлях, це набагато якось ефективніше працює, аудиторія до неї звикає, і вона до неї прив'язується. Наприклад, коли є такий різкий зліт, то аудиторія ще не звикла, ну, вона не звикла до цього артиста, і коли, якби, оцей хайп пропадає, то він просто зникає. І людям пофіг, вони не згадують про нього, тому що вони до нього не звикли. Христина Соловій, вона вже невід'ємна частина нашого українського шоу-бізнесу. І ми, звичайно, слідкуємо за нею, ми, звичайно, слідкуємо, як вона змінюється, ми слідкуємо за її кожним кроком, тому що, якби, для нас важливо, як вона себе поводить і що там з нею відбувається. Того, що вона частина нашої української, от сучасної культури, якщо ми так скажемо. Я це так не відчуваю. Я відчуваю, що це був природний і повільний ріст. Так само, як і моя зараз... Так це і найцікавіше. І найцікавіше. Той самий «Океан Ельзи» став популярний. Після того, як стадіони в Росії збирав. Ну... Оце взагалі обесінно. Ну, мені здається, що якщо Вакарчук зараз це подивиться, ну він буде вахою. Він буде вахою за того, що Маша Єфросинівна каже, що весь його успіх і вся його кар'єра склалася завдяки тому, що він виступав на Росії. А до цього вона каже, що до українських артистів не ходив ніхто на концерти і нікому вони були не потрібні, а тільки росіяни оцінили отаку нашу, ну, якби, маленьку українську культуру, як каже Арестович. Я це чула тисячу разів. Ти ж не можеш казати, що на руках людини, яка тобі в тому числі допомогла, кров всіх українців. Це трохи категоричні речі, які... Океан Ельзи ніколи не співали російською. Але повір мені, будь ласка, скільки стадіонів Океан Ельзи зібрав в Санкт-Петербурзі, я це пам'ятаю. В Москві. Я це пам'ятаю. І... Це тоді, коли Росія не нападала на Україну. Так. І що, і Маша, і сказати нема чого? Ну, це ж правда, тоді це вважаєш, що просто от у артиста є світовий тур. І він їздить, Вакарчук вже не тільки в Росії їздив, він їздив по всьому, ну, по всьому світу, якби там, де він міг поїхати. І Росія це була просто там пункт на якійсь карті. І завжди він залишався українським співаком, українським артистом, який розвиває все-таки українську культуру. Зараз спекулюєш моїми словами і маневруєш між своїми реченнями. Ти... Але саме цим займається Маша Єфросиніна. Коли вона каже, вона маніпулює аудиторію, вона маніпулює Вакарчуком, те, що от він їздив в Росію, значить, і мені можна. Мені сказали, що ми всі, хто сьогодні є в перехідному періоді, маємо кров на руках українців. І я тобі це не дам так просто взяти, бо це... Але, Маша, ну це правда. Це... Правда, яку їй неприємно чути, яке вона не хоче це прийняти. Але для того, щоб іти далі і мати якийсь розвиток у своїй голові, вона повинна це признати. Бо це доволі серйозне звинувачення. Ніхто не хоче мати кров на руках. Бо це не так. Бо це називається формування молодої незалежної країни. І зараз те, що відбувається з нашою країною, це нам всім, до речі, дуже великий історичний показник того, який вибір ми надалі зробимо. Я тебе запитала пряме питання. Ти вважаєш, що треба було, щоб сталася війна? Правильно. Відповідай. Відповідай, тварина така. На? Щоб Росія на нас напала? Для того, щоб ти захотіла відщепитися від цього? Ні, я завжди хотіла. Я завжди вважала себе українською. Ну як ти завжди хотіла відщепитися, якщо...
Ну, просто я хочу це послухати, ми потім послухаємо. Я вставлю уривочку. Ці не хотіли відщепитись. Чому ти не хотіла говорити українською? Я говорила українською. Останні 5 років я вела всі проєкти українською. Ну, Маша, останні 5 років, ну вибачте мене. А що ми робили з 2014 по 2019? У 2017 році Маша ще вела передачу на українському телебаченні, російською мовою. Добрий вечір! Рада, що ви знову з нами. Це шоу «Сюрприз, сюрприз». Але, окрім цього, 5 років вона вела українською того, що у нас з'явився оцей закон, якби їй довелось це робити. Але свій ютуб-канал, добровільно вона вела російською мовою зі своєю партнеркою Олею Поляковою. І окремо вона вела інтерв'ю, і навіть було, що, наприклад, гостя говорить українською, а Маша говорить російською до 2022 року. І ще півроку десь вона вела цей канал російською. Давайте послухаємо. Ви привикли к нам, не підбираючим слова, фонтанируючим, у нас своя хімія. Це що касається, чому нам легше писати взрослих дівчат на русском язикі. Потому... Фонтанірующе. До речі, друзі, ви коли перейшли на українську, ви помітили, скільки всратих руснявих слів просто, скільки всратих слів смішних. Все время говорили по-русски. И дома, и между собой. Мы хотим говорить по-украински. Мы учим язык. Мы все для этого делаем. При тому, що Маша на цей момент розповідає, що вона говорила уже 5 років на телебаченні українською, хоча до цього вона була українською ведучою на українському телебаченні, а Полякова українською співачкою в Україні. Господи, прости. Девочки, мы обе говорим на украинском, говорим, а Оля поет украинские песни, я полностью перевела свой инстаграм, когда я могу исправить ошибки. Зрозумійте, друзі, ну не співпадає якось, я 5 уже років вела на телебачення українською, того, що у нас з'явився закон, але в резюме не можу фонтанірувати. Говорити українською. Я говорила українською. Останні 5 років я вела всі проєкти українською мовою на телебаченні, і нехай мені хто-небудь покаже російською, це раз. І що саме всрати? Уже 4 роки назад, наприклад, на своєму ютуб-каналі Маша вела інтерв'ю з Вакарчуком, україномовним. І вона також там розмовляла російською. Розмовляла російською вона із притулою. Розмовляла вона російською зі всіма своїми україномовними гостями. ЖВЛ. У нас є ютуб-канал ЖВЛ. І це передача на 1+1. Це якби телебачення. 3 роки назад Маша Єфросиніна відповідає хейтерам. Нам подобається, коли пердачок росте у селебу. Дай вам Бог щастя і здоров'я. Наконец-то, перший чоловік, не проведя сам. 3 роки назад. 3 роки назад. Життя відомих людей. 1+1 Україна. Канал Україна. 4 роки назад. Маша Єфросиніна. Одежда знялась для её рекламы топлес. Жизнь звёзд очень непредсказуемая и переменчивая. Это я вам говорю как человек, который успел поработать практически на всех телеканалах, запустить YouTube-канал, но... Також я бачила багато в ТікТоці ще люди нарізали, там, де Маша говорить, навіть уже 5 років назад вона ще говорить як російська. І ми можемо перелічувати це безкінечно. Я не розумію, навіщо Маша позориться. І думаю, що ніхто не перевірить. І сама сказала про толерантність і перехід. Я абсолютно впевнена, що якби не було війни, вже за 5-10 років абсолютно вся Україна говорила б українською. Ну, типу, реально, Маша, а що ти робила для того, щоб Україна говорила українською? Завела ютуб-канал, на якому ти говориш російською зі своїми україномовними гостями? Ніхто ж не займався тим, щоб пояснити... Чого мова важлива? Ви ж робили все, щоб розмивати ці кордони. Показники трансформування були, закони приймалися, молодь вся говорила українською. Мої діти блискавично говорили українською, перейшли читати, дивитися, спілкуватися. Угу. Молодь вся говорила українською. Серйозно? Ну, блін, серйозно. Це така хірота, звісно. Це така хірота. Ну, типу, ти не можеш просто визнати свої помилки.
у тебе таке несформоване я, розумієте, от Христина Соловій, вона сидить, у неї сформоване я, вона знає, хто вона знає, чому важливо переходити, і тому вона розчехляє, що дійсно на руках євросиняної крові українців, якщо не фізично, то ментальна кров ідентичності точно, якби, да, отака от образна, але... У Маші Єфросиніної ця ідентичність не сформована, її змусили прийти, вона там щось брикається. І вони спалякові, коли сидять у бані, їх банщик оцей порить, вони ж, навірно, ну, продовжують фонтанірувати і спарять свої соки, якби російською. Господи, прости. Українською? Ні. Це було б, але б довше. А зараз це відбувається великою кров'ю, великими смертями, постійними срачами. Якщо всі виживуть, публічні люди, і ну, не згорять, і не зненавидять, і не і будуть, і пройдуть через такі серйозні звинувачення про кров на руках, і виживуть, ми можемо стати нелюдами, Христина. Ну реально, реально, Боже, такі нещасні ось люди, які все життя розмивали кордони. І ламали нас, просто газлайтили оцим всім. Вони зараз такі нещасні і можуть не вижити із-за цього, блін, хейта просто. Не люди. Ми вже говоримо про розчеловечування. Ми вже давно розчеловечувались. Ну, не людями. Дуже схожими на тих, про кого ми бісом б'ємося. Це теж, ну, це... Дивись, я тобі дуже вдячна за твою реакцію. І, можливо, мої слова були занадто колючими. А що ці хлопки означали? Те, що це була прекрасна промова, і я тебе почула. Добре. Це не іронія. Ну, виглядає як іронія, на жаль. На жаль. На жаль, Маша, ти нічого не зрозуміла. Наприклад, якщо Христина Соловій може почути Машу Єфросиніну, то Маша Єфросиніна взагалі не почула Христину Соловій. Того, що їй важливо оце от її его, де їй важливо, що про неї скажуть люди, що подумають люди, як вона виглядає в очах людей. Вона не хоче виглядати в очах людей човіха, у якої замазані руки в крові. Точніше, її рот. Про толерантність твого тоді, з твоїх вуст, це звучить достатньо лицемірно, бо ти не маєш толерантності. Ні, ну реально, друзі, ну реально. Людину... Якби українську співачку з послідовною позицією ми зараз звинувачуємо у лицемірстві. Ну, реально, якщо доїбатись до Христини, ну ти не доїбешся до Христини Соловій. Ця позиція її приводить до ворожості всередині країни. Ні, ця давай не будемо... Реальна позиція Христини Соловій, україномовної співачки з послідовною позицією, приводить до ворожості в країні. А не те, що ви розмивали кордони все життя. Своїми російськомовними кровавими ротами. Просто чесно, ну, Маша, ну краще б уже мовчала. От реально, нема що сказати. Ти просто хочеш захищатися, щоб папа не поставив тебе в куток на гречку. То краще б уже мовчала і не позорилась. Мене з дитинства вчили ненавидіти Русню і все російське. Толерантність – це широке поняття. І вона може бути різною, і різного толерантність рівня. Це толерантність. Толерантність – це розуміння людей і їх поведінки. Повір коли мені, вони я розумію. Дивись, я ж хіба тебе засуджую? Чи тих людей, які зараз говорять українською? Прирвали. А що не дали договорити гостю? Що не дали договорити Христині Соловій? А що ми прирвали, Маша? А що такого страшного там вона сказала? Ну, треба ж дати людям вислухати уже кінечну точку зору. Шок, Маша Єфросиніна засцала. Ну, коротше, понятно. Єдине, що скажу, ну, Христина Соловій могла ще жорстче висловитися, і вона б довела Машу Єфросиніну до сліз. Але Христина Соловій все-таки, бачите, вона спокійна, вона вчасно зупинилася, якби і така, окей, Маша, я тебе почула, ми погоджуємось з тобою. Ну, молодець, Христина, Маша, звісно, ну, да. Чи були в тебе романи з однолітками? А вже ж. Моя перша закоханість – це старшокласник. Угу. Мені було 14. У Христини Соловій своє поняття одноліток. Чи були у тебе якби закоханості з однолітками? Так, це був старшокласник. Старшокласник – це 17 років. Христині Соловій було 14 років. Для шкільного віку, якби середня школа і старша – це дуже великий розрив. Тому...
Христина Соловій, якби однолітка, це значить, що різниця у вас, ну, максимум там один рік все-таки. Але у нього була дівчина, а я була коханкою. Я розповідала цю історію на подкасті About. Боже, от їй так подобається, звісно, ну, тут я не буду хвалити Христину Соловій, бо їй так подобається романтизувати те, що вона коханка, коханка. Ну, реально, в школі, блін, навіть 17-річний пацан. У нього там були якісь непонятні стосунки. І тут якась 14-річна... Ну, реально, ти будеш називати себе коханкою? Боже, які ж шкільні шури-мури, просто Санта-Барбари. Ну, там, знаєте, на кожному поверсі по 10 Санта-Барбар таких. Я вже тобі тут майже зізналася, що я колись дуже хотіла з тобою познайомитися. Бач, я насправді теж дуже хотів з тобою познайомитися. Це було невідверто, це було несвідомо. У мене така є... оце от зваблення, це моя... в моїй природі. Да, друзі, не треба вважати, що це вона як щось там маніпуляція, інструменти, які застосовує. Це ти або з цим народжуєшся, або ні. Або воно у тебе є, або ні. Якщо у вас цього немає, навіть не намагайтесь це гратись. Треба також дивитись на себе в дзеркало і розуміти, хто ти і які твої сильні сторони. Якщо воно йде, якщо воно є, наприклад, теж Тіна Кароль, у неї також є така манера кішечки. Але якщо цього нема, то не треба в це гратися. Це виглядати буде жалюгідно. І я тебе зваблюю, ти мене зваблюєш зараз. Кожна розмова — це зваблення. Кожна розмова — це маніпуляція. Не знаю, якщо жити по принципу, що кожна розмова — це маніпуляція і все життя гра, то можна так, не знаю, треба багато контролю у цьому житті, щоб не догратися там до якоїсь небезпечної точки. Ну і якщо там є задача якась побудувати все ж таки здорові стосунки, то це шлях нікуди. Але у Христини Соловій, наприклад, вона пише пісні, я думаю, що їй треба ось натхнення, знаєте, все время якісь проблеми, звідси тронічки оці всі. Ну, коротше. Стосунки — це маніпуляція. І це гра. Тому я не бачу в цьому... Стосунки, маніпуляція, гра, ну, звісно, захоловка і тут бобо. Ну, оце і німфетки, оце і дорослі мужики, да, і їй подобається. О, до речі, оцей фільм, скажіть мені. Фаворитка професора Міллера, здається, фільм називається. Там також дівчинка, вона... От... Зі своєю подружкою вони грались в те, щоб зваблювати старших чоловіків. І там показуються ось от наслідки, і як чоловіки ставляться до цього, і які механізми ними управляються, що є різні чоловіки, які там, наприклад, заграються, але знають межу, а є, які просто підвищують за рахунок молодих дівчат своє его і так далі. А дівчата у цьому плані, їм подобається мати владу над слабким чоловіком. Але при цьому вони можуть створити йому купу проблем. Коротше, цікавий фільм, подивіться. Дуже напружена історія, вона здорово потріпала всім нерви. Через те, що? Всім сторонам. Через що? Через те, як це сталося. Я б не хотіла про це говорити, про деталі. Але було непросто. Хто був ініціатором? Я. Чому? Бо я закохалась, і я не змогла на два фронти. Бо що, як цікаво, взагалі такі пльотки. Коротше, ви поняли? Христині Соловій спочатку був хлопець, потім з'явився Жидан. Він якби зініціював це от все. Вони почали зустрічатися з Жиданом, і в результаті так само. А Жидан же, по суті, зрадив свою дружину. І тепер Соловій зрадила його ще з іншим. І виходить, це Жидан отримав те, що він зробив своїй дружині. Можна сказати, що Христина покарала зрадника. Я б раніше завершила ці стосунки. І не довела б до того, що сталося. Прикиньте, як це все сталося? Боже, там, мабуть, і побився хтось. Вона така сатана, звісно. Вона, розумієте, вона приходить, і вона все руйнує, а потім уходить, і в неї все добре. А всім іншим, ну, хірово, просто хірово. Блін, пам'ятаєте, був серіал «Скінс» англійською? І там була Ефі Скаво. І от Ефі Скаво, вона була така ж фатальна жінка. І вона там от просто всіх, хто дотикався до неї, ну, доторкався, от у всіх життя ламалось. Там хтось помер, хтось там, ну, попав в аварію. Ну, там просто жах відбувався. І вона у всьому була винувата. А потім вона уходила.
їй також було хірово, але для неї це нормально. А у всіх інших просто, ну, руйнувала життя. І оця Христина Соловіва така. Чомусь вирішила за нього, що його це образить, і він цього не сприйме. Але він дорослий чоловік, і я знала, що він дорослий чоловік. Але поступили. А бачите, як цікаво, Вакарчуку вона змогла сказати, що це... Що якби вона не хоче будь-яких анальзів, а Жадану не змогла сказати, що вона хоче іншого мужчину. Отак. Ох, це чоловіче его. Ніколи не знаєш, як треба себе повести, щоб його не затронути. Да? Я багато віддавала. Саме енергетично і ресурсно. І вона, бачите, з ним почувала себе виснажливо. Тобто він її виснажував емоційно. Вона була з ним нещасна. Він не наповнював її. Усім привіт, я Даша з монтажу. І вийшли твіти Жадана, де він офігіває з того, що йому співчувають. Походу, Христина Соловій не затвердила з ним дозвіл на те, щоб розповідати про те, що вона була його коханкою. І що вони розстались, якби всі вахою. Думаю, що я достатньо доросла жінка, щоб отримувати увагу дорослих чоловіків. Чоловік, в якого ти закохана сьогодні, теж старший за тебе на багато років? Старший. Не набагато. На 11 років. І він наповнює мене. Бачите, Жадан її випустошував. Вона, розумієте, після цього всього на антидепресанти сіла. Оцей мужчина її наповнює енергетично. Ви оце так любите Жадана, а він там, може, скотиняка якась. Ну все, друзі, там далі вже подивитись самі про те, що Христина Соловій молилась, і вона хотіла Діву Марію, але це вже зовсім інша історія. Що скажу, ну це охеренне інтерв'ю, я вважаю, що Марії Фросиніні треба якось, ну... набратися сміливості, набратися цієї сили, якби там вона не казала, що емоційно складно, не треба звертати на це увагу, треба далі запрошувати гостей, які не є твоїми друзями, з якими ви не будете вилизувати одне одному під хвостиком, так би мовити, як собачки, і ви будете вести діалог, знаєте, уже давно, ну, я вважаю, що наш Ютуб український, він трошки застеперився, все одне і те саме, коло дуже, ну, у нас дуже мало людей. Коло ось цієї творчої якоїсь стосовки, воно дуже маленьке. Одні і ті самі люди, одні і ті самі думки, і ще й за шакалячих експресів. Вони настільки якось давлять на людей, я все-таки проти цих шакалячих експресів загалом. Я за срачі, срачі це супер, але шакалячі експреси це хірота, того, що їх в основному відправляє якась одна людина. І вони настільки давлять як на публічних людей, так і на звичайних, що вони перестають якби висловлювати свою власну думку, і вони бояться думати не так, як всі. Якщо ти думаєш не так, як всі, то ти одразу ворог і на тебе відправляєш шакалячий експрес. Коротше, я за собою помічаю, що іноді дуже стрьомно казати свою власну думку, і я іноді піддаюсь, якби піддаюсь на ці провокації. І я звертаю увагу на коментарі, і іноді в деяких питаннях все ж таки підлаштовуюсь або не піднімаю деякі питання, того, що просто я, що я не хочу йти цією дорогою, того, що вона буде, ну, буде абсолютно некомфортною, а користі не принесе. Користі не принесе. І це при тому, що в цілому, якби людям срач, я кажу, тобто моя думка у інформаційному просторі, вона не важить нічого. Але при цьому ти ніколи не знаєш, кого пустять, на цей поїзд цього разу. І я вважаю, що ми готові до цих діалогів, уже треба якби набирати цієї сміливості, треба виходити і казати кожному свою думку, і треба починати спілкуватися між собою, треба починати якби вести цей діалог, і треба вчитись вести цей діалог, і треба завершувати з цими шакалячими експресами, треба вже йти в дискусії, йти далі. По розвитку і все таке, да, переставати боятись піднімати там якісь питання, теми. Того, що тільки так буде формуватися суспільство нормальне, суспільство зріле, яке вміє думати, яке вміє аналізувати. А не тільки вони вибирають якусь місію, який їм каже, що вони сьогодні думають. Розумієте, про кого я, про що я, і так далі, і так далі, і так далі. Тому, друзі, ну, прекрасне інтерв'ю.
ставлю 10 балів. І у цьому заслуга як Христини Соловій, так і Марії Єфросиніної, не дивлячись на те, що стосовно мови, все ж таки хотілося б, щоб свою відповідальність вона визнала, але у будь-якому разі роботу свою як інтерв'ювера вона зробила добре. У цьому ми дійсно можемо її похвалити, тому що це інтерв'ю вийшло на її каналі, це інтерв'ю зробила вона і це інтерв'ю зробила Христина Соловій. Тому обом дякуємо. Дякую за вашу увагу, якщо вам була цікава моя реакція. Ставте, будь ласка, вподобайку, підтримайте мій канал, якщо він вам цікавий, подобається. І ви бажаєте йому розвитку, і ви хочете, щоб далі відео виходило, от і все. І дякую вам.